Тепер день народження святкуватиме двічі: день за днем, 3 і 4 травня. Син Олега Тягнебока Гордій отримав поранення на фронті. Про це лідер Всеукраїнського об'єднання Свобода повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, 27-річного Гордія поранили на Бахмутському напрямку, після чого евакуювали через Слов'янськ у Дніпро. Відомо, що чоловік вже переніс дві операції. Наразі його стан середньої важкості. Втім, прогноз позитивний, зазначив Олег тягнебок та опублікував фото з сином, зроблене в лікарні. Під дописом люди масово залишають коментарі підтримки та вдячності, бажають швидшого одужання та зазначають ось відповідь усім, хто запитує, де родина тягнебоків та інші націоналісти. Присягу на вірність країні Гордій Тягнебок склав ще у 2018 році. Тоді йому було 20 років. Зробив він це у військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка і отримав офіцерське звання. Воював у складі батальйону Сила свободи бригади Нацгвардії Рубіж. Додамо, лідер Всеукраїнського об'єднання Свобода Олег Тягнебок теж у перші дні повномасштабного вторгнення Росії доєднався до Лав Збройних сил України і нині боронить Україну. Разом із ним на захист країни став і його брат Андрій, який є депутатом Львівської міської ради. Максим Турчинський телеканал НТА.